Друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. В перший день зими. Ворог атакував Кіровоградщину, пише ОВА. Після вибухів в Кропивницькому районі працюють відповідні служби, пишуть про удари по Кропивницькому в черговий раз за цілий тиждень. А прямо зараз, в перший день зими, все прикордоння РФ знову було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь 29 бомбардувальників нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами. 40 були на чергуванні, запускали ракети з України. Прикордонні аеродроми горять вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Крім того, дрони прошили аеродром Усмань у Воронежі, пишуть джерела на місцях. За останній тиждень це вже 20-й наліт дронів на аеродром РФ. Під час нальоту дронів було пошкоджено Іл-76. Очевидно, що «Соколи» або ж «Довбуші» свою роботу зробили. До слова, сили оборони України почали активно використовувати безпілотники, щоб бити по території Росії. Важливо, щоб партнери надали дозвіл бити своєю високоточною зброєю по Росії. Про це 24-му каналу сказав командир батальйону ударних БПК Кахелес 92-ї ОШБР Юрій Федорченко. Юрій Федоренко, зауваживши, що бити треба по литовищах, звідки піднімаються ворожі літаки, та також інші військові бази, об'єкти, які накачують російський бюджет, з якого спонсорують ВПК, Сили оборони, зокрема наш підрозділ, почали застосовувати безпілотники по території Росії. Дуже важливо боротись з причиною, ворога треба бити на його території, бо коли він вже перейшов лінію держкордону, то ми вже боремось з наслідками. Пояснив військовий. Він переконаний, що з часом партнери таки ухвалять рішення про дозвіл України бити з західної високоточної зброї по всій території Росії. На це вплине позитивна динаміка на полі бою. Військовий зауважив, що на території Росії ворог міг сформувати потужну систему протиповітряної оборони. Річ у тім, що, наприклад, по тимчасово окупованих територіях вогневе ураження проводилось постійно, тому росіяни постійно переміщували техніку. Водночас на території Росії противник зрозумів. Водночас на території Росії противник розумів, що за винятком безпілотників їх нічого не вразить, але крок за кроком ця техніка противника почала горіти. По відчуттях, маю сказати, що немає чогось такого внутрішнього, що ми працюємо по території Росії. Є відчуття завжди стале і позитивне, коли знищуємо живу силу супротивника чи техніку, бо з кожною одиницею, з кожним військовим Росії ми розуміємо, що перемога ближче, наголосив Федоренко. Так, чим більше техніки і живої сили противника Сил оборони знищить на території Росії, тим менше приїде в Україну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.